Цілодобовий домашній арешт. З такою вимогою виступає прокурор Володимир Хрячков. Серед ризиків називає можливість впливу на свідків, використання колишнього службового становища та ймовірність, що Віктор Федорчак може переховуватись від слідства. В прокурорському клопотанні 32 сторінки. Він їх повністю зачитує. Журналістам розповідає, чому судять саме начальника служби з надзвичайних ситуацій. Як начальник, він переважив відповідальність на своїх підчинених. Як начальник він переклав відповідальність на своїх підлеглих. Вони намагалися якось попередити дані пожежі. Але начальник не проконтролював, не зробив ніяких висновків з попередніх пожеж. А також не зробив жодного кроку ані для того, щоб закрити або частково закрити, зокрема, навчальний заклад, медичний заклад та готель, який згорів. Віктору Федорчуку інкримінують статтю 367 Кримінального кодексу України. Це службове недбальство, правопорушення середньої тяжкості. Суд приступив до розгляду письмових доказів. Адвокати підозрюваного, їх три, з клопотанням прокурора не згодні. Чітко було встановлено, що особисто Федорчуком та його підлеглими проводилась належна робота з приводу проведення відповідних перевірок, з приводу вжиття адміністративних заходів для відносно осіб, які на об'єктах яких були виявлені порушення. Тому ми вважаємо, що немає жодних підстав для обґрунтованості підозри. З приводу наявних ризиків, то вже визначали, що таких ризиків немає взагалі. Тому просимо відмовити в задоволенні клопотання в повному обсязі. Я знаходжусь на сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні. При тому всьому мене викликали слідчі на допит. Я прибуваю в суди. Я не ухиляюсь. Я в першу чергу заінтересований в тому, що як можна швидше справу довести до логічного кінця і доказати в суді свою непричастність до цієї справи. Прошу вас відмовити в задовільне клопотання. Після повернення суду з нарадчої кімнати суддя Інна Притуляк оголошує рішення. Клопотання слідчого, другого слідчого відділу, слідчого управління ТУ ДБР, розташованого в місті Миколаїв, Козюри, задовольнити частково. Застосувати відносно Федорчака Віктора Васильовича 9.11.66 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити Федорчаку у період часу з 19.00 до 7.00 наступного дня. Залишити місце постійного проживання. За рішенням суду, під домашнім арештом Віктор Федорчак знаходитиметься до 14 березня. Сторона захисту з рішенням не погоджується. Звісно, будемо оскаржувати, тому що для сім'ї з 19.00 знаходитись вдома до 7 ранку я не заперечую, але все одно його права порушені, тому ми будемо оскаржувати. Віктора Федорчака підозрюють у службовій недбалості через 4 пожежі з загиблими, які стались в Одесі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі, економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Загалом в цих пожежах загинуло 36 людей. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.